Учасники війни на Сході звернулися до українського народу. Воїни нагадали, що поки хтось боронить країну, дехто красивими обіцянками, які ніколи не збираються виконувати, задурює українців. Для цього використовують олігархічні ЗМІ та вкрадені у держави ресурси. Звернення до українського народу. Ми, учасники війни на Сході країни, на п'ятому році нашої боротьби, на порозі доленосного вибору, заявляємо свою позицію. Звертаємося до всього українського народу. В погоні за бажанням проголосувати проти всіх, не проголосуйте проти власної країни і не продайте майбутнє своїх дітей. Захисники України назвали похід Зеленського у президенти вищою ступінню цинізму олігархів. Ми не проти акторів та інших достойних професій, але вважаємо, що похід Зеленського в президенти – це вища ступінь цинізму олігархів, які вирішили вкотре познущатись над Україною. Що ми не допустимо цього і будемо воювати, як із зовнішнім, так і з внутрішніми ворогами нашої держави. Чим ближче до виборів, тим більше брехні, більше накаляються пристрасті, і люди дуже часто дезорієнтовані. Ця брехня, вона пронизує все суспільство. Коли він називає Україну, нашу неньку, акторкою німецьких порнофільмів, це дуже неправильно. Заява одного з кандидатів в президенти, кандидатів в лідери нашої країни, про те, що він стане на коліна перед Путіним. Як цю заяву мають сприйняти бійці на передовій? Як цю заяву мають сприйняти матері і родини хлопців, які зараз віддали своє життя за нашу країну? Герої закликали обирати ту людину, яка служитиме державі та народу, щоб досягнення не були змарновані, а держава стала рівною серед рівних. Голосуйте, кажуть, серцем, думайте, вибирайте, щоб потім не було пізно.